14 раз бойовики открывали огонь по украинским позициям за минувшие сутки. Самая напряженная ситуация на Мариупольском направлении. Все подробности узнаем от Руслана Смещука. Украинские позиции под оккупированным Докучаевском последние несколько дней. Количество обстрелов тут увеличилось, причем существенно. И из запрещенных калибров, говорят военные. Ворог збільшив кількість обстрілів з важкого озброєння. Це 122-й калібр, міномети 120-го калібру. На минулому тижні був здійснено обстріл з самохідних артилерійських установок 152-го калібру. Вражеські артилерісти діють по-разному. От тут стріляли, що називається, в молоко. Почався артилерійський обстріл наших позицій. В результаті, ви бачите, вирву від снаряду 122-й калібр прилетів. Били десь з напрямку Роздольного. Нам вогонь вівся, в принципі, не прицільно, так один близько тільки ліг, всі остальні так, по місцевості. Но іноді бойовики используют воздушную корректировку. Тогда точность огня возрастает. Підпілотник підкорректував. Тим більше в темне время дупи, то так, грубо говоря, підкорректувати без такої апаратури практично неможливо. Отак безпілотничком вони нормально себе попрацювали. Весь особовий склад знаходиться в укриттях та бліндажах. А в самом Маріуполі наградили морських піхотинців, які охороняли прифронтовий город. Після довгих місяців на нульових позиціях їх розквартирували в місті. Медалями наградили особо відлічившихся, як, наприклад, Сергія. Нас просто там хотіли дуже сильно штурмувати, і не вийшло. Дві великі групи, і вроді як спеці Російської Федерації. І удержали позиції, і накліпали їм добре. Теперь морские пехотинцы будут постоянно дислоцироваться в Мариуполе, усиливая таким образом оборонный потенциал города. Руслан Смещук, Вадим Ревун и Евгений Малярчук. Подробности телеканал «Интер».